доля коледжу під загрозою. У Путивлі наприкінці навчального року змінюють керівництво закладу. Працівники коледжу впевнені, саме у такий спосіб у них вже вдруге за останні два роки намагаються зірвати навчальний рік та вступну кампанію і ліквідувати навчальний заклад. Напередодні вступної кампанії державних іспитів ми знайшли на сайті обласної ради документи, які говорять про те, що є такі пропозиції щодо реорганізації нашого освітнього закладу шляхом приєднання його до Сумського інституту післядипломної освіти. Але ні адміністрація, ні колектив коледжу попереджено не було. Тоді колективу коледжу вдалося відстояти свої права. Заклад не реорганізували. Втім, цього року ситуація повторилась. Днями до закладу надійшов лист щодо призначення нового виконуючого обов'язки директора. До цього часу цю посаду обіймала Світлана. Мене не попереджали. Наказу на звільнення мене від увільнення від обов'язки не було. Тому це, чесно кажучи, була несподіванка для всього колективу. Протягом 4 місяців вже повинен бути було оголошено конкурс. Ми вважаємо, що Сумська обласна рада, як наш засновник, вона повинна дбати про наш навчальний заклад також. Колективу вже представили нового керівника. Втім, працівники наголошують, будуть боротися, аби все зробили відповідно до закону. До того ж, викладачі хвилюються. Незабаром розпочнеться вступна кампанія. Всі необхідні для цього документи до МОНу подали з підписами ще Світлани Ковальової. До єдиної бази ЄДЕБА ми зміни на даний час не можемо внести. Це тільки за згоди Міністерства освіти України. І тому що до прийому ж залишилося трішки більше 2 тижнів, цей пакет документів, новий пакет документів на виконуючого обов'язки на даний час зібрати буде неможливо. Ми можемо втратити абітурієнтів, не виконати регіональне замовлення. І це шлях до ліквідації нашого закладу. Попри спротив новопризначеного виконуючого обов'язки, колектив провів зібрання, на якому обговорили перспективи існування коледжу. Педагоги та працівники коледжу впевнені, необхідно якомога швидше провести конкурс на посаду директора та стабілізувати роботу навчального закладу. Пора вже все-таки це закінчувати, тому що це свого роду маніпуляція обласного совету, кого ми назначаємо, кого ми обираємо. Йде, скажімо так, дележка по должності. Колектив закладу вже звернувся з листом до голови Сумської облдержадміністрації та обласної ради. Представники коледжу разом з депутатами обласної ради мають намір зустрітися з головою обласної ради Віктором Федорченко, щоб пришвидшити питання проведення конкурсу на посаду директора і заспокоїти студентів, їх батьків та майбутніх вступників щодо їх навчання у коледжі.